Ситуація на ринку праці Тернопільщини залишається напруженою. Лише за останні два роки рівень зайнятості населення суттєво ж зменшився, а безробіття сягнуло майже 12%. На засіданні колегії, яка розглянула проблемні питання з життя області, побувала Любов Гадомська. Тенденція до скорочення попиту на робочу силу в області спостерігається і сьогодні. Зменшується кількість застрахованих осіб, за яких сплачують єдиний соціальний внесок. Збільшується число попереджених про заплановане масове вивільнення. Вкрай низьким є попит роботодавців на працівників. Навантаження на одне робоче місце по області становить 8 осіб, а по окремих районах воно доходить до 30, 25, 16 і так далі. Найменше навантаження дві особи на одне робоче місце – це місто Тернопіль. У зв'язку з економічною кризою зменшилася кількість підприємств, які подають вакансії. І ще більше зменшилася кількість вакансій. Порівняно з минулим роком кількість вакансій зменшилася на 14%. За даними статистики, найбільше претендентів на одну вакансію зареєстровано у Заліщицькому, Монастириському, Шумському, Борщівському, Лановецькому, Бучацькому та Зборівському районах. Однією із складових ринку праці є заборгованість із виплати заробітної плати підприємствами Тернопільщини. Станом на 1 червня 2016 року ми маємо заборгованість заробітної плати 5 488 гривень. Якщо порівняти з початку року, то на 1 січня початку цього року, то сума такої заборгованості зменшилась на 1 мільйон гривень. Крім того, якщо порівняти це з 1 червня 2015 року, то заборгованість зменшилась практично на 3 мільйони гривень. Найвищу заборгованість із виплати заробітної плати зафіксовано у Бережанському, Козівському, Кременецькому, Гусятинському районах та у місті Тернополі. Невиплата заробітної плати підприємствами або ж її приховування призводить до значних фінансових втрат місцевими бюджетами. За словами фахівців, є три невід'ємних складових, які сприятимуть наповненню місцевої казни, а відповідно і розширенню можливостей місцевих рад та об'єднаних громад. Перше – офіційне працевлаштування. На території області середній процент непрацевлаштованого людей, які є працездатного віку, 58%, причому Тернопіль має 12%, деякі райони 89%. ПДФО – це податок номер один, який залишається в громадах, в меншій кількості залишається в звичайних територіальних одиницях, в більшій кількості залишається в об'єднаних громадах. Це гроші саме ті, які використовуються для потреб людини. Друге – це акцизний податок, продаж табаку, алкоголю і крепкого, і пива. Це також дуже великий резерв. Стверджуємо, що існує велика кількість населених пунктів, якщо немає ліцензій взагалі, над цим ми працюємо. Є факти такі, що дуже рідко підприємці саме, я не кажу про великі торгові мережі, про великі сіткові заправки, не б'ють чеки. Непробитий чек – це мінус 5% в місцевий бюджет. Третя робота – це ставки по податку на нерухомість та сільськогосподарські угіддя. Не використовувати такий великий ресурс – це дуже неправильно.